Всім добрий день. Давайте з вами розглянемо поняття двоїстості у лінійному програмуванні. Кожній задачі лінійного програмування можна поставити у відповідність деяку іншу задачу також лінійного програмування, яку називають двоїстою. Виявляється, що вирішуючи одну з задач, ми тим самим вирішуємо і другу. Теорія двоїстості дозволяє розширити число задач лінійного програмування, розв'язання яких представляє теоретичний і практичний інтерес. Найчастіше двоїсті задачі використовуються для перевірки правильності розв'язання прямої задачі, а також для аналізу розв'язку і вихідних даних. Давайте з вами спочатку розглянемо алгоритм побудови двоїстої задачі до задачі стандартного виду. Перед вами запис прямої і двоїстої задачі. Спочатку глянемо на формули, потім запишемо алгоритм. І так, кількість змінних двоїстої задачі дорівнює кількості обмежень прямої задачі, а кількість обмежень двоїстої задачі дорівнює кількості змінних прямої задачі. Вільні члени системи обмежень прямої задачі будуть коефіцієнтами цільової функції двоїстої, а коефіцієнти цільової функції прямої задачі будуть вільними членами системи обмежень двоїстої задачі. Якщо в нас пряма задача на максимум, то двоїста буде на мінімум. Матриця системи обмежень двоїстої задачі буде матриця, транспонована матриці системи обмежень прямої задачі. І для задачі стандартного виду усі змінні двоїстої задачі невід'ємні. Тут в нас була задача пряма на максимум. Якщо вона буде на мінімум, то тоді двоїста задача буде на максимум. Інші правила ті ж самі. І зверніть увагу на знаки системи обмежень. Алгоритм побудови двоїстої задачі складається з 5 пунктів. Все те ж саме, що ми озвучили, записано словами. Перейдемо до задачі загального виду. Це коли в нас є обмеження рівності, обмеження нерівності. Деякі змінні мають обмеження, що вони невід'ємні, але не всі є і змінні до вільного знаку. У матричному вигляді загальну задачу записати не можна. Алгоритм побудови, перші 4 пункти співпадають, п'ятий пункт відрізняється від задачі стандартного виду. Давайте розглянемо на прикладі. Нехай у нас є така невеличка задача, 4 змінні, 3 обмеження, є нерівності, є рівність і знаки вказані тільки для x2, x3. Перш ніж будувати двоїсту задачу, треба перетворити вхідну. Тому що цільова функція в нас на максимум, то всі обмеження нерівності повинні мати знак менше або дорівнює. Тому друге обмеження нам треба домножити на -1 і отримаємо систему обмежень ось такого вигляду. Випишемо матрицю коефіцієнтів. Це коефіцієнти із системи обмежень, це вектор вільних членів, це вектор коефіцієнтів цільової функції. Хоча ми і не можемо записати всю задачу у матричному вигляді, але самі матриці виписати можна. Так нам буде більш зручно будувати двоїстку. А далі по пунктах, 5 пунктів. Перший. У нас кількість обмежень 3, тому в двоїстій задачі буде 3 змінні y1, y2, y3. І кількість обмежень в двоїстій задачі буде 4, тому що в нас 4 змінні у задачі прямій. Вільні члени системи обмежень прямої задачі будуть коефіцієнтами цільової функції двоїстої задачі. І через те, що у нас пряма задача була на максимум, то двоїста задача в нас буде на мінімум. Це матриця коефіцієнтів для прямої задачі. Треба її транспонувати.
і тоді записати систему обмежень для двоїстої задачі. Це транспонована матриця А, це права частина, тобто коефіцієнти цільової функції прямої задачі, і треба визначитися із знаками. Дивимось. В прямій задачі у нас x2, x3 мали обмеження на знак. Це означає, що друге і третє обмеження в двоїстій задачі будуть мати знак більше або дорівнює, тому що це задача на мінімум. Була б на максимум, знак би був менше або дорівнює. Для першої і четвертої змінної знаки не вказані, тому перше і четверте обмеження в двоїстій задачі будуть мати знак рівності. Тепер про знаки для змінних y1, y2, y3. Дивимось на систему обмежень прямої задачі. Тут нерівності перша, друга. Це означає, y1, y2 будуть мати знаки більше або дорівнює нулю. Тут у нас третя рівність, тобто на y3 обмеження не буде. Отримали систему обмежень для двоїстої задачі. Додамо сюди цільову функцію, і в нас буде така математична модель для двоїстої задачі. Аналіз двоїстої задачі і прямої спирається на теореми, які називаються теоремами двоїстості. Перша теорема двоїстості, або перший пункт виконується, або другий. Якщо пряма задача має оптимальний розв'язок, то і двоїста має оптимальний розв'язок, і їх значення повинні співпасти. А якщо ж в нас цільова функція для прямої задачі не обмежена, а область припустимих розв'язків не порожня, то у двоїстої задачі буде порожня область розв'язків, або один, або два виконуються. Друга теорема двоїстості показує, як зв'язані між собою обмеження прямої задачі і змінні двоїстої задачі. Це перший абзац, і тут записано, як зв'язані між собою змінні прямої задачі та обмеження для двоїстої задачі. Повторюся, що найчастіше двоїсті задачі використовуються для перевірки правильності розв'язання прямої задачі і також для аналізу розв'язку і вихідних даних. Але так само, як і пряма задача, двоїста може мати економічний сенс не для всіх задач, але, наприклад, для задачі планування виробництва, яка ще називається визначення оптимального асортименту. Такий економічний сенс є і може використовуватися в економічному аналізі. Про це буде інше відео. Посилання я запишу унизу під відео в описі, або можете дивитися плейлист. Дякую вам всім за увагу.